Українська народна партія на протязі тривалого періоду вела переговори, і на даному етапі вони вийшли вже на завершальний період, завершилися і підписаний меморандум про утворення декларації об'єднання патріотичних і національно-демократичних сил, які підписали, і урочистості з цього процесу будуть проведені в Києві 7 липня, які підписали політичні партії Конгресу українських націоналістів, Українська народна партія і Наша Україна. Своїх політичних союзників Українська народна партія не ідеалізує, але, каже Ярослав Джуджик, лідери цих партій за всю історію незалежної України не зробили жодного суттєвого кроку чи дії, які б негативно вплинули на розвиток української держави. Так, режим Януковича треба позбавити влади, але не будь-якою ціною. І тому саме ця опозиція в складі Нашої України, Української народної партії і Конгресу українських націоналістів, будучи опозиційною партією, в той же час в своїх діях вона буде абсолютно чітко слідкувати за тим, щоб своїми діями не нанести шкоду базовим інтересам української нації.